Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Командир батальйону 72-ї бригади ЗСУ Назарій Кішак пообіцяв, що військові самі візьмуться за мобілізацію, намагатимуться, щоб повістки отримали мажори, діти пафосних діячів, депутати, блогери і всі, хто попадуться. Український військовий Назарій Кішак заявив про посилення мобілізаційних заходів в Україні наприкінці 2023 року. Про це командир кулеметників 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців повідомив у Фейсбук. За словами Кішака, з 28 грудня в кожному місті та області будуть розміщені спеціальні блокпости, призначені для мобілізаційних заходів. «Ми беремося за мобілізацію, хлопців на фронті потрібно міняти», – написав військовий. Зокрема, командир кулеметників 72-ї окремої механізованої бригади додав, що мажори, діти пафосних діячів і блогери підуть у піхоту. «У нашій державі війна без образ», – наголосив Назарій Кішак. Ветеран АТО також звернув увагу на діджиталізацію мобілізації в Україні та повідомив, що застосунок Дія можна видаляти вже. При цьому міністр цифрової трансформації Михайло Федоров напередодні зазначив, що повісток у Дії не буде ніколи. Наступного року буде 1 мільйон дронів, повісток у Дії не буде ніколи, і тільки так, заявив міністр у своєму телеграм-каналі 24 грудня 2023 року. У коментарях до свого посту Назарій Кішак додав, що поліція також долучатиметься до мобілізаційних заходів, перевіряючи громадян. Відсьогодні поліція перевірятиме фейкові опіки та догляди інвалідності. Мами бігають спокійно до церкви, а сини за ними доглядають, написав український військовий. Хто такий Назарій Кішак? У минулому військовий був спортсменом. Він майданівець з Івано-Франківської області. Ветеран АТО, який воював на сході України в батальйоні спецпризначення МВС. Засновник кількох патріотичних організацій. Назарій Кішак має позивний шериф. Нині він командир кулеметників 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Раніше ветеран АТО відзначав підступність ворога. Ворог у нас дуже підступний і хитрий, тож очікувати потрібно чого завгодно від нього, казав командир взводу кулеметників. Вони постійно змінюють тактику, навіть щодо мінування різних пасток. Створюють спеціальні маскувальні сітки або мінують сміття, що підривалася наша піхота. Коли зайде відбивати цю територію, розповідав Назарій Кішак в інтерв'ю новинарні. У своєму інстаграм Кішак також порушив питання мобілізації, опублікувавши нібито електронну повістку в Дії. Для того, щоб вижити і служити в нормальному підрозділі, пишіть моєму заступнику, зазначив військовий. Нещодавно військові запропонували Володимиру Зеленському призвати в армію ще близько 500 000 осіб. Про це президент розповів під час своєї прес-конференції за підсумками 2023 року. Разом з цим глава держави наголосив, що мобілізацію жінок не підтримає, навіть у разі ухвалення такого закону Верховною Радою. Крім цього, президент готовий знизити мобілізаційний вік. Мобілізація жінок – ні, не підпишу, щодо 25 років, якщо буде аргументовано. А на сьогодні бачу, що це необхідно, то з цим погоджуся, заявив Володимир Зеленський. Також 23 грудня 2023 року міністр оборони України Рустем Умєров заявив про електронне сповіщення українців за кордоном про мобілізаційні заходи. Він додав, що міністерство працює над технічними рішеннями, щоб цей процес був оптимізований. Тому що буде вирішуватися, буде ця категорія чоловіків взагалі запропонована на військову службу чи ні. Тобто це досить величезний механізм, який потрібно обговорювати покроково, розповідав Умєров. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.